Колись капличка на вулиці Кути в Радехові була. Зруйнували за радянської влади комуністи. Оскільки вулиця Кути від основного масиву Радехова таки далеченько, її мешканці вирішили – капличку на ній треба відбудувати. З допомогою приватних підприємців Радехова зараз на Кутах будується нова капличка. Мурована ошатна капличка з позолоченими покрівлею, куполом і хрестом збудована біля перехрестя доріг майже у центрі поселення. Навколо неї вже зеленіє свіжо посіяний трав'яний газон, встановлено акуратну металеву огорожу, до каплички бруківкою вимощено стежку. В самій же капличці завершуються роботи по спорядженню інтер'єру. Тут же знаходиться фігура Матері Божої з маленьким Ісусом на руках. Завершальну стадію робіт контролюють міський голова Радехова Ніна Загиней та її заступник Петро Ковальський. Будівництво каплички власним коштом профінансували радехівські підприємці Василь Козак, Зиновій Жук, Василь Яворський та Степан Борейко. Організаційними роботами з комплектування інтер'єру каплички займається депутат Радехівської міської ради Любов Ференс. Капличка буде урочисто посвячена на свято Покрови 14 жовтня об 11 годині. На духовну церемонію запрошуються усі бажаючі.